Британську принцесу Кейт Міддлтон госпіталізували з переймами. В клініку Святої Марії в Лондоні вона прибула разом з чоловіком, принцем Вільямом. Жодних оголошень аж до народження немовляти Букінгемський палац не збирається робити. Наразі під шпиталем, де народжує герцогиня Кембриджська, зібралися сотні журналістів. До речі, в цій же клініці народжувала своїх синів і принцеса Діана. І зараз ви є свідками прямої трансляції з-під клініки. Наступника британського престолу очікує увесь світ. Хто це буде, хлопчик чи дівчинка, стане сюрпризом і для самих батьків, адже вони вирішили не цікавитися статтю своєї дитини під час вагітності Кейт.